Інтернет-дилери не зустрічаються з клієнтами. Вони ховають наркотики у місцях, які називають закладками, і скидають покупцю фото з місцем розташування наркотиків після того, як на інтернет-гаманець надійдуть гроші. Найчастіше спілкуються в соціальній мережі Telegram, розповів Володимир Костанюк, керівник управління протидії наркозлочинності. Як правило, це психотропні речовини, нові психоактивні речовини, канабіс, тяжкі наркотики, ті, які відносяться до категорії тяжких, поки що не є об'єктом збуту, предметом збуту через мережу інтернет. Я проти амфетаміна і марихуани, і тому я проявляю ось такі дії. Оголошення про свої послуги інтернет-дилери часто лишають на будівлях, розповідає волонтер Максим Возняк. У Луцьку в Міжнародний день боротьби із зловживанням наркотиками волонтери разом з правоохоронцями в різних районах міста замальовували ці написи. Щоб не було саме на будинках, де мають гуляти діти, де мають гратися, на майданчиках, щоб не було проявів різних наркотичних сайтів. Найбільші скупчення – це саме 33-40 квартали, це саме де найбільші скупчення житлових будинків. Біда в тому, що, наприклад, рідні дітям, яким по 14 років дадуть там 50 гривень на обід, ці діти десь там, наприклад, скинуться і зайдуть на цей сайт, бо їм цікаво ж попробувати. Зі слів поліцейського Володимира Костанюка, упродовж минулого року затримали 5 людей, які мали стосунок до збуту наркотиків через інтернет. Їх притягли до кримінальної відповідальності.